Триває інформаційний ранок на телеканалі АТR. Мене звати Єлизавета Цареградська. Це програма «Саба». Як і обіцяли, наступні півгодини ми будемо обговорювати політичні теми. І для цього ми запросили політолога Олександра Москалюка до нас у студію. Доброго ранку, Доброго, Олександре. Давайте спочатку почнемо з того, що послухаємо слова голови Верховної Ради Андрія Парубія, після чого будемо обговорювати, власне, основні, головні події. І цьоготижнева сесія розпочинається з законів, необхідних для євроінтеграції. Це проект закону про товариство з обмеженою відповідальністю і проект закону про ринки капіталу та регульовані ринки. І тим ми демонструємо спільний підхід, спільну розробку і підготовку до голосування. І, звичайно, дуже важливим на цю сесію буде закон про створення антикорупційного суду. Це фактично останній глобальний закон по реформі судової системи. І в перший ж день, завтра, я буду рекомендувати його включити в порядок денний і дати доручення комітету його невідкладно розглянути, щоб ми чим швидше змогли завершити створення антикорупційного суду. Власне, такі слова ми почули від Андрія Парубія. Насправді, ніякої несподіванки. Анонсувалися розгляд цих питань, цих законопроєктів ще, якщо наприкінець минулої сесії, перед Новим роком. Власне, ваші прогнози, зрозуміло, що там, можливо, будуть голосувати, можливо, ні. Але от в першу чергу, все ж таки, на вашу думку, що розглянуть, яке питання? Очевидно, ще в нас є кадрові питання. І я думаю, що увага буде зосереджена на кадрових питаннях. Тим паче, що вже тривалий час існує вакуум влади у багатьох сферах. І, крім того, про що всі говорять, це все ж таки треба сформувати склад Центральної виборчої комісії, треба призначити, врешті-решт, голову Національного банку, треба, врешті-решт, визначитися з омбудсманом теж. І є ряд інших теж призначень, з міністрами, тому що з формальної точки зору начебто немає ніякої різниці, чи це виконуючі обов'язки, чи це повноцінна особа займає посаду. Але фактично все ж таки це має в нашій ментальності значення. І не лише в нашій ментальності. Все ж таки особа, яка виконує обов'язки, вона себе таким відчуває временщиком російською мовою. Да? І я думаю, що ці питання будуть першочергово розглядатися, а особливо це стосується членів ЦВК. Чому? Тому що вже вибори скоро. І врешті-решт, оскільки скоро вибори, і на темі необхідності формування складу ЦВК спекулювали, по суті, фактично всі політичні сили, тому це питання номер один буде. І, звичайно, закон про антикорупційний суд, але ми з вами теж неодноразово говорили, для того, щоб його прийняти, була б політична воля. Текст написати, це в межах одного дня, тому що цей законопроект, який подав президент, він 17 сторінок. Більш того, багато норм не дублюються з закону України про судоустрій і статус суддів. Тобто я особисто не бачу абсолютно жодних проблем на сьогоднішній день проголосувати за закон про антикорупційний суд з точки зору технічної. Да? А це вже інше питання, чому знайти причини, чому не голосувати. Знаєте, як то кажуть, бажання – це завжди 1000 можливостей, небажання – це завжди 1000 причин. Так от тут основне – це в нас відсутність бажання. Це 100%. Ви знаєте, мене цікавить і хочу я зупинитися більш детальніше саме на моменті обрання голови Національного банку України, тому що дуже цікаво, що ви самі зазначили, насправді там особливо немає якихось відмінностей стосовно голови та виконуючого обов'язки, але разом з тим різниця є, тому що про це говорить Крістін Лагард Порошенку у Давосі, відповідно, рішення має бути прийняте. І на вашу думку, зрозуміло, що зараз усі майже впевнені в тому, що це буде Яків Смолій, власне, той, хто зараз виконує обов'язки, але також зазначається, що ще має бути кандидатура від нібито Опоблоку. Які прогнози? Ви взагалі розглядаєте можливість того, що це буде не Смолій? Я думаю, що все ж таки призначатиметься за принципом тої людини, яка вже має досвід, але при цьому навіть будуть виходити не з того, що ця людина має досвід, а з того, що вона асоціюється з певними політичними особами. В принципі, концептуально, знаєте, тут у нас ви зачіпаєте таку стратегічну, дуже важливу проблему. Коли формуються будь-які органи влади, необхідно, аби існувала система стримувань і противаг в межах цих органів. Система стримувань і противаг
вона формується за рахунок того, що певні посади віддаються представникам опозиційних сил. Ну, наприклад, тому самому опозиційному блоку. І це дуже правильно, тому що там, де існує абсолютна влада, там завжди існує бажання зловживати. І коли немає контролю, це саме гірше. Це не залежить від того, що, знаєте, там хороша людина чи погана людина. Я колись зі своїм одним хорошим другом спілкувався, і от ми собі уявляли ситуацію. А що буде, якщо українських депутатів, умовно кажучи, переселити в американський конгрес, а американських конгресменів в український парламент? Так от сталося приблизно наступне. Фактично, я думаю, що дуже швидко американські конгресмени стали б такими ж звичайними українськими народними депутатами з усіма вадами. А наші депутати, вони, опинившись в американських реаліях, дуже швидко змінилися і стали б тими народними депутатами, якими б вони мали бути, і з усіма необхідними моментами, да, там, виконанням обов'язків. Тому це дуже важлива річ, коли все ж таки існує ця система стримувань противаг, і мені здається, якщо стосовно там пана Смолія, то тут все достатньо очевидно. А то, що стосується ЦВК, то тут значно більше мені цікаво, тому що дуже неоднозначно сформований закон України про Центральну виборчу комісію. От якщо ми подивимося статтю 6 цього закону, то він передбачає, що призначає Верховна Рада за поданням президента. Тобто, за великим рахунком, президент кого хоче, оцих от членів ЦВК, кандидатів членів ЦВК, того він і надає для затвердження Верховній Раді. Але є таке застереження в статті 6 Закону України про Центральну виборчу комісію, яке передбачає, що з урахуванням пропозицій депутатських фракцій і груп. Але ж ми прекрасно розуміємо, що таке от формулювання розмите з урахуванням пропозицій, воно достатньо є неоднозначним, і це є поле для спекуляцій. І тому у нас потім можуть виникати ситуація, як у нас виникло. Фактично маленькі депутатські групи, вони представлені, їхні кандидатури серед того списку, який президент подав до Верховної Ради, а, наприклад, представників опозиційного блоку немає. Я зараз не говорю про те, яка політична сила хороша чи погана. Не це важливо. Важливий загальний алгоритм, коли все ж таки існує оця ось збалансованість, коли, наприклад, в тому числі от комітети Верховної Ради, от в цьому якраз скликанні вперше таке відбулося, опозиції не надано комітет бюджетний і не надано комітет з питань свободи слова. А це ті, які повинні належати опозиції, для того, щоб правильно функціонувала держава. І отут, безумовно, є велика така проблема, і проблема вона ще і в іншому полягає, що коли відбувається концентрація влади в однієї політичної сили чи в двох політичних сил, тоді, коли відбуваються наступні вибори, боротьба це вже не за життя, верніше, це вже така от боротьба, да, там, за життя, да, фактично. Це боротьба, яка пов'язана з тим, що, от як в пісні Абба, переможець отримує все. От так само і тут. Чому в нас така гостра політична боротьба? У нас ж немає цивілізованого варіанту переходу влади від однієї політичної сили там, до іншої. Да, тому що в нас так, на превеликий жаль, сформувалося, що якщо ти переміг, то ти отримуєш все. Якщо ти програв, то з великою долею ймовірності це кримінальні переслідування, ну і так далі, і так далі. І от в зв'язку з цим я ще й інше, насправді, так побоююся 2019 року, коли будуть вибори президента, коли будуть вибори Верховної Ради, тому що одночасно, зрозуміло, той, хто переможе, він зможе на наступні там, 5 років формувати політику, формувати економічну стратегію. Ну і в цьому відношенні, звичайно, 19 рік для України буде надзвичайно складним. Так от, я до чого веду? Що для того, щоб такого не відбувалося, треба все ж таки утворювати систему стримувань противаг з розумінням того, що всі політичні сили, які представлені в парламенті, повинні отримувати посади. Безумовно, той, хто перемагає, він повинен мати більше посад. Це логічно, тому що йому більше довіряють виборці. Але той, хто отримує меншу кількість голосів, інтереси цих виборців теж повинні обов'язково бути представлені. І це є, власне, демократія. Тому що одне з визначень демократії, воно передбачає, що демократія – це правління більшості, але з урахуванням думки меншості. Ну, не можна просто так не враховувати думку меншості. Тому що якщо ми з вами згадаємо світову історію, от візьмемо таку процвітаючу на сьогоднішній день державу, як Швейцарія.
Але всі чомусь забувають, що в 19 столітті там була громадянська війна. А чому там була громадянська війна? Да тому що так сталося, що на певному етапі розвитку цієї держави ті, хто мали більшість, вони захотіли монополізовувати всю владу. Ну, звичайно, меншість з цим не погодилася і почалася громадянська війна. І, звичайно, що після того, засвоївши цей урок історії, Швейцарія на сьогоднішній день є зразковою країною з точки зору демократії, з точки зору взагалі функціонування всіх інститутів, і державних інститутів, і соціальних інститутів. І дійсно це, мабуть, держава з найбільшим рівнем демократії, більш демократичнішої держави не можна навіть і у собі уявити, тому що в Швейцарії щороку відбуваються 3 референдуми. І при тому в них немає такої конфронтації між політичними силами, яка існує навіть в інших демократичних державах. Пане Олександре, але ж насправді в нас є серйозна проблема в принципі із виборчим кодексом, власне, про що також знають депутати, як це не дивно, і нібито намагаються владнати цю проблему. І, зокрема, Андрій Парубій також анонсував те, що виборчий кодекс буде змінено, і вже є 4400 поправок до нього. На вашу думку, от така кількість правок, це про що говорить? Тому що багато хто стверджує, що це таке певне затягування процесу, і насправді є свідченням того, що народні депутати не хочуть вирішувати цю проблему. Вони вносять ці правки, які будуть безстроково розглядатися, голосуватимуться, зніматимуться з голосування і так дуже довго. Ну, ви знаєте, Єлизавета, тут є кілька аспектів. Перше, традиційно для української дійсності проблема законодавчого спаму. Я б сказав би навіть дещо більше грубіше. Я недавно написав з цього приводу статтю. Це така от законодавча діарея, яка існує в українському парламенті. Коли депутати, їм важливо просто подати якусь поправку для того, щоб якимось чином показати, ну я ж приймав участь в законодавчій роботі, я ж пишу законопроекти. Абсолютно при цьому не задумуючись з приводу того, а наскільки цей законопроект він буде ефективний, наскільки він має дійсно значення, і чи доцільно взагалі приймати такий законопроект, який вносить там зміни до цього самого виборчого кодексу. Другий аспект, ну, знаєте, будь-який серйозний документ, а виборчий кодекс, безумовно, це дуже серйозний документ, він завжди має традиційну велику кількість поправок. Якщо ми з вами візьмемо Закон України про Конституційний суд, там була велика кількість поправок, процесуальні кодекси приймалися, велика кількість поправок, тому що є кожного там своє бачення. Але я вам хочу сказати, що хороший документ – це той документ, який пише невелика кількість все ж таки людей, тому що вони тоді знаєте, пронизані єдиною певною такою стратегією, єдиною ідеологією написання документу. Ну, у нас є така група, яка готова насправді написати абсолютно всі законопроекти. І Питання в тому, що ці люди, вони є фахівцями конкретно в сфері. От якщо ми візьмемо світову історію, от найбільші документи, які залишилися, от, наприклад, там є, там Цивільний кодекс Наполеона, який досі діє, хай там залишилось лише 5 статей з первинної редакції ще початку 19 століття, але його писали 5 людей. Ну, вони могли б об'єднатися, в них могла бути єдина якась ідеологія. Якщо приймає участь там безпосередньо в написанні оцих нас там 420 трошки більше народних депутатів, то кожен, якщо почне вносити свої поправки, то в кінці не зрозуміло, що вийде з цього документа, чи взагалі він може бути потім застосований. Тобто, насправді депутати не повинні розуміти, що крім того, що вони можуть там дійсно вносити законопроекти, вони ще просто повинні їх читати і потім під час пленарних засідань голосувати. Погоджуються вони там з тією чи іншою статтею чи ні. Це не обов'язково означає, в кожен документ треба вносити якісь там свої бачення, своє розуміння. Тому що, я ще раз повторюю, документ повинен бути пронизаний єдиною певною концепцією. Ну і є ще одна проблема. Все ж таки в першому читанні за цей документ було дано 226 голосів. 226 голосів – це ж відверто небагато, ми прекрасно з вами цього розуміємо. В контексті того, що в другому читанні, я не впевнений, що така кількість голосів знайдеться для того, щоб цей все ж таки виборчий кодекс був проголосований. Хоча в ньому багато таких є передових, важливих, беззаперечно ідей, але є і положення, які будуть мати надзвичайно дискусійний характер. Ну, наприклад, це процент, так званий прохідний бар'єр. Тому що чим менше прохідний бар'єр, тим більше з однієї сторони циркуляція еліт відбувається, тому що це створює можливості для нових політичних сил, але з іншої сторони, коли велика кількість політичних сил, надвелика кількість політичних сил,
то потім ще складніше голосувати в парламенті, ще складніше знаходити більшість. Тому існує там питання оптимального співвідношення цього виборчого бар'єру. Ну і в Європі якраз це коливається там в межах 4%. У нас на сьогоднішній день 5%, ну можливо все ж таки буде зменшено. Пане Олександре, я ще хочу у вас запитати, встигнути, тому що не так багато часу, оскільки ви правник, цікава ваша думка і взагалі як це має відбуватися, оскільки вже анонсовано, от Максим Бурбак від Народного фронту зареєстрував проект постанови про звернення Верховної Ради України до міжнародного суспільства у зв'язку з незаконною підготовкою до виборів в Російській Федерації, до президентських виборів в Російській Федерації, саме на окупованому півострові. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що окупована територія, так, вони також там не всі, дай Бог, але все одно братимуть участь у цих виборах. Як це має виглядати от на законодавчому рівні і які наші шанси, я не знаю, оскаржити це чи як? Тому що вже одні вибори там проходили, не президентські, але тим не менше. Ви знаєте, це такий виключно такий політичний крок, який не має реальних юридичних наслідків. Я ще раз повторюся, що самий ефективний засіб в цій частині боротьби – це подання позовів до Європейського суду з прав людини. Власне, це той шлях, який свого часу був обраний Грецією, Кіпром стосовно якраз ситуації, коли була окупована північна частина Кіпру. Але тоді, до речі, Туреччина прийняла рішення, Ердоган виступив про те, що не буде виконуватися рішення Європейського суду з прав людини. Так само і Російська Федерація, вона може відмовитися від виконання рішення Європейського суду з прав людини. І так само, насправді, Російська Федерація вже був прецедент, коли вона відмовлялася нещодавно від виконання рішення Європейського суду з прав людини. Тому значення такого акту, тим паче в контексті того, як от ви зачитали, власне, цитату пана Бурбака, дуже маленькі шанси, що це щось реально змінить. Мені здається, тут треба шукати якісь інші варіанти, інші методи, але от на превеликий жаль, оскільки мені доводилося читати різні ситуації, які виникали з так званими, наприклад, там спірними територіями, чи з окупованими територіями. Якщо справа доходить, наприклад, до Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй, в кращому випадку жодного рішення не приймається. Спір може тягнутися 20 років, може тягнутися 25 років. І тут єдиний можливий, на превеликий жаль, варіант, який практично реалізовувався, це коли проводиться повторний референдум. От це те, що я можу сказати. Або коли, наприклад, територія передається у відання двох держав. Теж така вирогідність, з точки зору міжнародних, не те, що навіть права, з міжнародної практики, вона існує. Але для цього тут ще треба один аспект усвідомлювати. Все ж таки Україні треба піднімати економіку. Тому що якщо ми подивимося показники Російської Федерації за минулий рік, наприклад, от в них повинна була бути інфляція планово 4%, а натомість 2,5% склала. А в нас інфляція, вона все ж таки має двозначні показники. І далі ми по всіх економічних показниках, якщо проглянемо, то економічні показники кращі в Російській Федерації. А це теж один момент, який треба враховувати, тому що неможливо повернути територію в умовах, якщо та держава, яка фактично її контролює, має кращу економіку. Це першочерговий момент. А це такі заяви пана Бурбака, знову ж таки, питання наближення виборів і питання спекулювання на тих темах, які болісні для кожного українця. Я би в цьому переконаний. Насправді так. На жаль, така пастка складається, що і це те, про що ви говорите, звертатися навіть до суду з прав людини. Це дуже довготривалі процеси, які тягнуться не один рік. І, на жаль, фактично люди, які потерпають зараз, конкретно в ці хвилини, вони не можуть відчути дії тих розглядів, звернень і так далі. На жаль, це наші реалії. І також в нас добіг до кінця наш ефір. Я дуже вам дякую за розмову. Політолог Олександр Москалюк з нами був в ефірі. Ми зараз перериваємось, після чого Софія Абляєва розповість вам про останні новини в інформаційному випуску «Заман». І ми знову повернемось в студію і продовжимо говорити про цікаве та головне. Дочекайтеся.